Насті Емілії Лавринець однаково подобається як особисте багатоборство, так і командні виступи. Глядачів у цих номерах дивує відточена синхронність і артистизм спортсменок. Група дніпровських гімнасток вразила бездоганністю виступу. Недарма вони завоювали срібло. Рівень дуже серйозний, так як головними конкурентами у нас національна збірна України. І вони тренуються намного більше кожен день. З м'ячом була нова програма, складна і дуже красива і інтересна. Саме так вважає тренерка Емілії Наталя Єрьоміна. До своїх учениць ставиться суворо, в тому числі і до Емілії. Дівчинка ж своєю чергою сміливо відстоює погляди на постановку номерів. Міла – тот чоловік, який стимулює, який не дає розслаблятися з нею в хорошому сенсі, як на війні, кожен день. Ми споримо, вирішуємо, як краще, як цікавіше, як емоціональніше. І на сьогоднішній день працювати з нею мені інтересніше всього. Коли Емілія була зовсім маленька і займалася багато чим, в тому числі і гімнастикою, її і побачила тренерка Наталія Єрьоміна. Ще тоді вона сказала, що у дівчинки є гарні перспективи. А Емілія сама вже зробила вибір. Я ходила на дуже багато кружків, на танці, на плавання, на теніс, на рисування і на гімнастику. Це найжінственний, красивий вид спорту. І ще й під музику, тому можна показувати всі свої емоції во время вступлення. Я, як мама, дала їй можливість спробувати себе і реалізувати в різних сферах, але вибір вона зробила сама. І тому вона живе художественною гімнастикою. Жити художньою гімнастикою означає прокидатися щоранку о 6-й, їхати на тренування, потім о 9-й на заняття у школу. І на пол-третього опять на тренування. А вечором ще на дополнительні заняття, може, англійський. Домашнє завдання доводиться робити відразу у школі, бо ввечері часу немає, щоб наступного дня знов на тренування. І так вже 8 років. І при цьому море оптимізму. Втім, для нього є всі причини. Этот ребенок жизнерадостный с рождения, то есть ребенок, который просыпается утром и сразу улыбается. Хочется работать так, чтобы не терять ни одной минуты. Надеюсь, мы очень достойно выступила, и призовое место на Кубке Украины – это космический результат, скажем так. Суперниці на таких змаганнях дуже гідні, а журі за складом – це 35 професійних суддів. Ну як тут не зібратися із силами та не зробити все можливе? Звісно, мені більше подобається виступати, щоб тебе підтримували зрителі. Чтобы хорошо выступать, чтобы занимать первые места, нужно, конечно же, отработать все. И поэтому тренировки тоже очень нужны. Погодьтеся, хто в 14 років може так любити працювати і так щільно розподіляє свій час для того, щоб вистачило на улюблені тренування? І ще помістилися математика з фізикою і англійська. Восхищаюсь і горжусь їй. Я щаслива, що вона у мене є. Дівчина мріє колись відкрити власну школу з художньої гімнастики. І, здається, в Емілії вже навіть вимальовується її проєкт. І, можливо, ми колись про нього розповімо. Але вже в іншій, дорослій програмі. Дівчинок інтересних дуже багато, і талантливих багато. Но іменно по експресії в роботі на сьогоднішній день їй рівних нет. Тож запам'ятаємо це рідкісне ім'я – Емілія Лавринець. І слідкуємо за наступними перемогами талановитої гімнастки.